У Бродівському районному суді Львівської області розглянули справу щодо обвинувачення Олександра Нікішина у керуванні транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Про те, чому суд був необ'єктивним і не врахував усіх обставин справи, дивіться далі. Бродівський районний суд Львівської області під головуванням судді Богдана Петрійчука розглянув справу за обвинуваченням Олександра Нікішина, якому інкримінують керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Сам Олександр Нікішин із цим не згідний, адже чимало порушень допустив працівник поліції разом із працівницею КНП «Бродівська центральна міська лікарня». Зокрема, Олександр Нікішин заявив, що дагер, через який відбувалося освідчення, не є чинним, адже дія сертифікату саме на нього завершилася ще півроку тому. Однак до суду було надано інший документ, який стверджував, що термін сертифікату на дагер, яким вимірювався рівень проміла, дійсний до 13 березня 2024 року. Однак наданий у суд даний документ не має відношення до саме цього драгера, в який дихав Олександр Нікішин. Даний сертифікат має інформаційний характер, свідчить про проведення технічного обслуговування алкотестера і не є свідоцтвом про перевірку засобу вимірювання алкотестера. Більше того, під час освідчення на стан алкогольного сп'яніння медсестра не замінила мундштук – спеціальну насадку, яка прикріплюється до драгера. Що цікаво, вона згідно порядку права затвердження Кабінету міністрів про огляд працівників, мала була витребувати в мене документи, чи паспорт, чи тертало, чи права. Вона цього не зробила, і хтось сказав, фамілія Нікішин, хто їй сказав, на якій підставі. Може, Московський сказав, може, сказав, то сказав. Відповідно, я їй надавав йому перед тим документи. Вона тих дій не виконала. Вона мундштук не переді моїм відкривала, вона засунула його, дала думати. Я повторно попросив, навіть повторно побігла, вставила, навіть не розмовляла зі мною, тільки сперечалася, чому сперечалась, що я їй зробив, другого не переходив. Там таке враження, що там якби одна така вже організована команда, ну, лікар має бути незалежний, незалежний працівник, нейтральний. Відтак суд пішов до нарадчої кімнати і після 40 хвилин виніс рішення, яким визнав Олександра Нікішина винним у керуванні транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, наклав штраф у розмірі 17 тисяч гривень та позбавив права керувати транспортним засобом на один рік. Стягнути з Нікішина Олександра Олександровича судовий збір в розмірі 536 гривень 80 копійок на користь держави. Постанова може бути оскаржена до Львівського апеляційного суду через Бродівський районний суд Львівської області протягом 10 днів з дня її винесення суддя Петрійчук. Відтак справу передали у Львівський апеляційний суд і ще немає остаточного рішення щодо позбавлення прав Олександра Нікішина на керування транспортним засобом. Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн».